Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Чи стали українці більше відпочивати під час війни? Куди поїхати з родиною взимку? Та як змінилися ціни на українські та закордонні курорти? Про це та інше сьогодні поговоримо з експертом з туризму Юрій Пасічник в гостях у студії. Вітаю вас, добрий вечір, з Новим роком! Олена, добрий вечір, вітаю вас і всіх українців, телеглядачів з Новим роком. Ну і бажаю, щоб був мир нашій країні. Це найголовніше зараз. І одразу багато українців планують свої відпустки і подорожі саме на Новий рік і після. Які курорти є найпопулярнішими? Давайте почнемо з внутрішнього туризму. У цьому році внутрішній туризм як ніколи актуальний, бо за кордон тяжко виїхати з точки зору трансфера, бо тільки можна автобусним сполученням поїхати. От тому українські курорти у цьому році стоять на першому місці серед українців, які залишилися тут в Україні, не уїхали за кордон. І на першому місці у нас стоїть Карпати, тобто Прикарпаття, Закарпаття. Це такі курорти, які... Це взимку. Так, і навіть і влітку. Користуються році популярністю. Так, от, у тому році, у 22-му, 23-й, Карпати влітку були дуже популярні. А куди краще поїхати разом з дітьми? О, хотів сказати у Туреччину. Це закордонний напрямок, бо Туреччина – це маст-хев по відпочинку з дітьми. Але у нас, до речі, наші отельєри прилаштували свої готелі до відпочинку з дітьми. Бо багато хто з батьків хоче поїхати з дітьми і відпочити разом з дітьми. Тому, наприклад, от наші отельєри, з якими ми співпрацюємо, вони, наприклад, будують басейни, будують і прилаштовують кімнати під відпочинок груп дітей, будують там двох'ярусні кровати, наприклад. То ще можна стверджувати, що саме під час війни український туристичний сервіс став якось краще розвиватися, підлаштовуватися, знову ж таки, під батьків, які приїжджають з дітьми, так як за кордон люди стали менше виїжджати? Так, звісно. Враховуючи те, що менше коштів залишається на відбудову інфраструктури отельєрної, але отельєри працюють на перспективу і вони підлаштовуються під потреби українців. І під дітей вони підлаштовуються дуже гарно і можу навіть нашим глядачам порекомендувати ті чи інші отелі в Україні, які зорієнтовані на дитячий відпочинок. Бо це дуже серйозна тема, це велика відповідальність. Пане Юрію, ми, до речі, запитали у дніпрян, чи виїжджають вони з міста, чи виїжджають вони з країни, і чи взагалі, чи вважають, що подорожі зараз на часі. Я пропоную послухати опитування, потім продовжимо розмову. Спочатку війни, чи подорожували ви, чи виїжджали десь? Ні, нікуди не виїжджала, окрім дачі, півтора року жила там. А плануєте кудись поїхати? Ні, не планую. Я 10 років жила в Германії, я знаю, що там таке, хай другі тоді їдуть туди. Німножко по Україні, так. Да. А де були? Ну, Карпати, Одеса, наші стандартні курорти. От. Ну, по області, по городу виїжджаємо, віддихаємо. А взимку кудись плануєте поїхати? Поки ні. Ну, вже готуємося к новогоднему празднику. Так, по родственникам, по всіх провідати і все. Ні, нікуди не виїжджали. Ми самі не місні, тому ми знаходимося тут, нікуди не їздили. А звідки приїхали? Ми з міста Рубіжне, Луганська область. Ні, немає ні часу, ні можливості на це. А плануєте? Ну, після війни надовго плануємо, надовго. Я, мабуть, місяць не вилізу звідкіля-небудь. З відпустки? З відпустки, за кордоном. Я вам скажу так, ми виїхали з окупованої території сюди, в Дніпро, поза минулого літа. І більше звідси
нікуди не виїжджали. Тому, як на мене, зараз не на часі кудись їздити. Якщо є зайві гроші, то на ЗСУ треба їх донатити, щоб нас скоріше звільнили. Зараз є таке модне слово «ретрит». Воно таку має смислову нагрузку, що це психологічне розвантаження. Так. Саме такий ретрит був, і знайшли ми таке собі гарне дуже місце в Прикарпатті, називається Східниця. Довелося бути там під час, на початку повномасштабного вторгнення з дитиною, нам там сподобалося. У цьому році також уже я їздила з сестрою і з її дітьми. Вважаю, що відпочинок вдався на повну, додав сил, от, щоб працювати далі. Я ні. І я ні. Важко дуже. Важко, і знаєте, тут діти, і, мабуть, не дуже розвлечення зараз час. Там не потрібно. Ми чекаємо перемоги. Mm. Так хочеться, так хочеться. Я була в багатьох країнах, але наша Україна сама найкраща. І я нашу Україну не приміняю ні на одну країну світу. Тож ми почули, у людей різне ставлення до подорожей у війну, і все ж більшість з початку повномасштабного вторгнення не виїжджають ні з міста, ні з країни. На вашу думку, чи на часі зараз подорожувати? Чи подорожуєте ви, чи подорожують ваші друзі? Якщо узагальнити цю тему, то є люди, які, в принципі, подорожували до війни і намагаються зараз подорожувати. А є люди, ну, у яких подорож стоїть не на першому місці і навіть не на останньому. І люди, які навіть жодного разу не виїжджали за свій населений пункт. Так от, що я хочу сказати з цього приводу. Якщо об'єктивно, то відпочивати і міняти картинку – це навіть доктори рекомендують. І багато зараз по статистиці подорожуючих – це люди, у яких є кошти. Це дружини військових, це військові у відпустці. Бо подорожі, звісно, подорожчали в Україні за кордоном, тому що закордонні зав'язані курс долара. У нас ціни виросли навіть на харчування. Тому, якщо об'єктивно, то відпочивають, тобто багато людей відпочивають ті, хто працює і заробляє. Друге питання. Є різний вид відпочинку. Є бюджетний відпочинок, який можуть собі дозволити навіть пенсіонери. Є дорогий відпочинок, є елітний відпочинок. Це залежить від готелю, чи це приватний сектор. Це залежить від системи харчування, від рівня готелю і від того, де ти відпочиваєш. Регіон і багато факторів. Тому узагальнити, що зараз менше відпочивають, якщо брати... якщо порівняти 2022 і 2023 воєнні роки, все ж більше люди стали подорожувати? Ті люди, на мій погляд, ті люди, які в Україні, трохи більше подорожують. Ті люди, які зараз уїхали на тимчасовий захист за кордон, вони там, мабуть, постійно подорожують. Вони набагато більше подорожують, ніж ми, бо в них є відкриті кордони. Так, відкриті кордони, авіасполучення і кошти. Є кошти. От. Тому відпочивати треба. І якщо задали питання, подорожуємо чи ми свою родину, ну так, ми до війни взагалі відносно там середньої сім'ї дуже багато подорожували, бо я працюю в туризмі. Дружина теж може собі дозволити. Ну, тому... зараз ви можете подорожувати разом тільки Україною. Так, так, тільки Україною. Ну і ще в нас немовля шестимісячне, тому ми багато куди далеко не можемо поїхати. Але ми стараємося, якщо є можливість, кудись їздити. І в цьому році ми вже два рази відпочивали. А про це ми ще поговоримо. А поки що хотілося б зупинитися на відпочинку у Закарпатті. Чи виросли там ціни, чи навпаки знизилися з початку війни? Традиційно Закарпаття славилось своїми курортами водними. І на Закарпаття приїздили навіть за кордону люди. У цьому році, в зв'язку з тим, що ціни на відпочинок, як і на все інше, піднялися, то відпочинок Закарпаття теж став дорожчий, якщо ми порівнюємо з минулим чи з позаминулим роком. Тому Закарпаття, ну, скажімо так, є різний відпочинок, тобто на різний гаманець, але взагалі подорожчав, як і
все інше. І все ж у яких містах, у яких містечках, населених пунктах Закарпаття відпочивати дешевше, а які курорти можуть собі дозволити тільки заможні українці? Перше, що приходить на думку, це Косино. Це такий розпіарений курорт, куди люди приїжджають. Але ж взагалі з нашого регіону Дніпро, Харків, Запоріжжя, їхати на Закарпаття – це 1200 кілометрів. Сам трансфер, а це, якщо ви хочете комфортно доїхати, це потяг. Трансфер займає велику долю ціни. І це, скажімо так, мінус відпочинку нашого регіону на Закарпатті, бо дуже далеко їхати, це дорого. А якщо ви хочете комфортно доїхати, це ще дорожче. І якщо ми беремо взагалі, наприклад, відпочинок, який доступний, про який ми ще поговоримо, на півдні України і Закарпаття, то Закарпаття взагалі трансфер, проживання в цілому дорого виходить. В цілому виходить дорого. І навіть я не знаю, з моїх знайомих з нашого регіону, з Дніпра, майже ніхто на Закарпатті у цьому році не відпочивав. Київляни і київський регіон можуть собі дозволити, бо у них там легше з транспорту. Два рази менше їхати. А все ж для любителів екстриму, для любителів лижі, які курорти саме ви запропонуєте, рекомендуєте, де найбільше снігу і де найкрутіші спуски? Якщо ми беремо Україну, це є у нас курорти з снігом натуральним, є з штучним снігом. Якщо ми беремо з натуральним снігом, то регіон, це не про нього я, мабуть, хотів розповісти. Хоча це Буковель, так? Так. Так. Буковель – це взагалі дуже класний курорт європейського рівня, але він не дешевий, тому що рівень Буковеля, він такий, що треба мати кошти, щоб там відпочивати. Бо саме проживання в готелях Буковелю біля підйомників, він, скажімо так, рівень вище середнього. А якщо, наприклад, ось на сам Новий рік, то ціни були дорожчі, ніж за кордоном. Але ж Буковель, він дуже комфортний курорт. Там, крім катання, є ще інфраструктура для діток, для тих, хто не вміє кататися, для тих, хто хоче просто відпочити. Але не всім по кишені, ви говорите. Але не всім по кишені, тому якщо люди хочуть відпочити в Буковелі, але зекономити, то треба зупинятися не у самому Буковелі, тобто не в самому селі Поляниця, а трохи не доїжджає. Бо є ще недалеко, наприклад, той же Микуличин, Чер'яремча, і це 20 кілометрів від трас, і можна доїхати. Але ж, зрозуміли, на Буковель до траси йде одна дорога. Якщо ти живеш, скажімо так, 5 кілометрів від трас чи 20 кілометрів, в середньому десь доїхати плюс-мінус однаково. Немає принципової різниці. Так, бо вранці стоїть це корка, і добратися до підйомника дуже складно. Але це дуже хороший курорт, куди і зараз вкладаються досить великі кошти, там де така серйозна забудова, вже забудують і подалі від, тобто не в самому Буковелі, а за Буковелю, там де лісова зона. Такий перспективний курорт, але він дорогий. Але ж є в нас ще такий більш бюджетний, я його дуже люблю, тому що там дика природа, там не штучний сніг, там навіть нема пушок, які вистрілюють цей штучний сніг. Це Драгобрат. І Драгобрат – це курорт такий, який ще, скажімо так, незаймана природа. Там не так, майже нема розваг, якщо ми не будемо рахувати якісь там… Але є чим помилуватися. Є чим помилуватися, він компактний, туди доїхати на власному автомобілі. Не кожен автомобіль доїде, і навіть якщо у вас вездехід, він теж може не доїхати, тому там особливий трансфер. Краще не ризикувати. Ні, бо кидають машини там по дорозі. У цьому році хотіли якусь там трасу зробити, але це поки що ще не зробили. Тому це, якщо рекомендую, там дешевше, ніж в Буковелі, але це класний курорт.
Якщо говорити про південь України і про відпочинок біля моря, куди їздять українські туристи зараз, чи їздять взагалі, бо ми ж розуміємо, що небезпечно. Так, питання небезпеки стоїть на першому місці. Якщо ми беремо Карпаття, Прикарпаття, Закарпаття, то вони менш небезпечні, ніж південь України. І у цьому році, влітку, наші відпочивальники могли собі дозволити Одесу, ну, Одеський регіон, це Одеса і Коблево. І в Одесі були відкриті офіційні пляжі. Коблево десь під кінець сезону відкрилися готелі, бо ще не знали, як там буде з точки зору безпеки. Але ж вони працюють, і я думаю, що у 2024 році більше готелів відкриється і буде більш доступний відпочинок. Ну, завдяки ж. Да, завдяки обставинам, які у 24-му поїдемо і до Бердянська, і до Кирилівки. Ой, дай Бог. Щоб якнайшвидше це сталося. Якщо говорити про відпочинок на півночі та у центральній Україні, що там цікавого можна побачити, зокрема, взимку? О, зразу на думку приходять тури, які більше організують школи для дітей, бо шкільні групи вони потребують не тільки літнього відпочинку, де є море чи де є гори, але й екскурсії. Пізнавальні зимові екскурсії. Так, да. І тому південь і північ України – це такий вид відпочинку, коли можна, якщо дорослі чи дітки, можна поїхати на кілька днів. Ну, тиждень-два робити, звісно. Що там, мабуть, нема чого, це не море. Але це такі регіони, як, наприклад, Умань, центр України, Софіївський парк, який, ну, щоб да, не подивитися його неможливо, це подобається і дітям, і дорослим, і розвита інфраструктура в Умані. От я б, мабуть, на перше місце поставив Умань. Полтава, полтавський регіон, це і ярмарок, це і сама Полтава. Красива, ну, і гори є, і якась річечка, і ну, там дуже такий душевний відпочинок, я би так його назвав. Глушки, столиця України, Київ, екскурсії туди є, і ну, там є що подивитися, і розповідати не буду, бо Київ є Київ. Чернігів зараз відновлюється, і у 23-му році в Чернігів були екскурсії. Теж можна поїхати, подивитися. Ну, якщо буде нормальна обстановка з точки зору безпеки, то я думаю, що Чернігів теж буде стояти там, на якійсь сходинці по відвідуванню, ну, з нашого регіону ж точно. Тобто є що подивитися на Україні. Так. Початку повномасштабного вторгнення багато людей не можуть собі дозволити довгострокову відпустку, тому задовольняються відпочинком у вихідні. Для таких людей, напевно, найбільше підійде заміський відпочинок. Де ви рекомендуєте побувати на Дніпропетровщині? На Дніпропетровщині дуже багато місць для відпочинку, тому що в нас є і річки, є і озера, є і ліс. І є готелі з гарною інфраструктурою. Я не буду когось там пропонувати, бо це буде вже реклама, піар, але є на різний гаманець. Якщо ми порівнюємо цінову політику нашого регіону, і, наприклад, Закарпаття, де більше, чи Карпат, де більше готелів, то, звісно, в нашому регіоні ціни порівнянні більше, бо хто хоче поїхати, ми не витрачаємо гроші на трансфери, виїхав, і ти вже за містом, і можна гарно відпочити. Є готелі з басейнами, і ці басейни можна винаймати навіть не купуючи ночівлю в готелі. Є свої якісь для дітей, наприклад, звіринці. Так, де у вільній природі, мабуть. Тобто сервіс туристичний на Дніпропетровщині під час війни розвивається. Так. І якщо, ну, якщо не готель, то я би, мабуть, порекомендував поїхати, подивитись. Це легко знайти і в Інстаграмі, і загуглити там цікаві місця під Дніпропетровщиною. Наприклад, Зелений Гай.
Так, він знаходиться в Сурсько-Литовському на Сурі. Це така ферма, сироварня, де ви можете скуштувати і сир, власноруч зроблений на фермі, і можете помилуватися тваринками, там дуже багато, і особливо, наприклад, коли була евакуація з зони, які під окупацією, то там багато тварин із небезпечних районів. Знайшли там прихисток там. Так, так, там, ну, там люди дуже гарно поставили на такий, на туристичний поток відвідування ферми, і таких місць є, ну, багато. Пане Юрію, небагато залишається ефірного часу. Ще хотілося б почути від вас, куди ви рекомендуєте їздити за кордон, і, власне, які закордонні подорожі обирають для себе українські туристи? В зв'язку з тим, що зараз авіасполучення з за кордоном з України припинене, то у цьому році і в минулому році ми пропонуємо туристам автобусні тури. Автобусні тури комфортніше починати з Одеси, якщо це південний регіон. Наприклад, влітку була популярна Туреччина. Взимку теж, але тури не на Середземне море, а у Стамбул. Так, Болгарія, якщо ми беремо регіон Львівський, туди тури є по Європі, в Європі багато що подивитися. А з Європи – Польща, Угорщина, Румунія, Молдова – є навіть чартерні рейси, які ви можете забронювати тут у нас. І з Дніпра буде вам трансфер до аеропорту. І з аеропорту ви можете полетіти в будь-яку країну. Це не є проблема, це як і до війни, але треба доїхати до аеропорту. Якщо б порекомендував, ну, взимку взагалі можу порекомендувати саме популярний курорт, який був до війни, це Єгипет, бо цінова політика наразі, якщо ми не беремо пік, самий Новий рік, десь у районі 50 тисяч гривень на двох осіб, харчування все включене, ви можете відпочити, це, вважаю, така, ну, ціна доступна. Так, ну, щоб порівняти з Буковеллю, доступніше в 3 рази. Тобто Єгипет зараз найбільш доступним є для українців. Так, і взагалі всі країни світу, які були до вторгнення, ми, українці, які можуть виїхати за кордон, чи знаходяться за кордоном, можуть полетіти і відпочивати в тих самих країнах, від наших туроператорів, які перевлаштували свій повітряний флот і вилітають з закордонних аеропортів, чи іноземними авіакомпаніями, можна через операторів, можна самостійно бронювати, це якому комфортніше. Якому комфортно і зручно. Дякую вам за корисні поради, за роз'яснення, але хочу вам ще запропонувати бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас і про вашу родину. Спробуємо? Спробуємо. Тоді починаємо. Де ви востаннє подорожували з родиною, що найбільше сподобалось, запам'яталось? Ну, остання подорож, враховуючи, що у нас немовля шестимісячне, ми подорожували у Прикарпаття, це було село Микуличен, відпочивали ми в готелі наших партнерів, з якими ми працювали ще до вторгнення. І це була така, ну, комфортна подорож, бо я всім рекомендую поїхати. Це була, був місяць, це ще осінь була, не взимку, але там, ну, природа, гори, річка, це класно було. Восени ми подорожували теж втрьох, але ще наша дитинка була у животиці у мами, от, їздили до Одеси. Тобто дуже рано почала подорожувати. А от які топ-3 місця в Україні вам сподобалися найбільше, куди б ви хотіли повернутися знову? О, зразу хотів сказати, Залізний порт, Приморськ. Ну і, мабуть, Крим, але ж є але. Але ж повернемося. Я думаю, що ми повернемося обов'язково туди. А наразі зараз це Карпати, це Одеса і третє місце, не знаю, Умань. А якщо за кордоном? Якщо за кордоном, Індія. От Індія – це якась країна така, вона недорогий кошторис відносно інших азіатських країн, але там, ну, зовсім інший світ, інший світогляд, в Іспанію, мабуть, нові країни, Таїланд.
куди ми не долетіли ще з ковіду, і наші квитки зависли. То я думаю, потрапити туди після війни обов'язково. А що зробити найперше, коли настане наша перемога? Ой, та що і Таїланд. Так, Таїланд, да, і будемо та, святкувати. Святкувати перемогу. Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з експертом з туризму Юрієм Пасічником. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.